11 ранку. Біля входу до політехнічного коледжу охорона. На подвір'ї стоїть кортеж глави держави. Охорона просить представників ЗМІ та жителів, що зібрались подивитись на гаранта, вимкнути камеру. Кажуть, не знімати, поки делегація сідатиме в автомобіль. Вже після від'їзду Володимира Зеленського спілкуємося з директором Хмельницького політехнічного коледжу Вадимом Мовчаруком. Каже, що це вперше, коли до їхнього навчального закладу приїздить президент. Президенту України і взагалі всім гостям, які сьогодні були, ми запропонували виставку творчості, тобто тих дипломних проєктів і тих робіт, які сьогодні виконують наші студенти під керівництвом наших викладачів. Було досить багато тих експонатів, які сьогодні показуються вперше, не тільки нашим коледжем, а взагалі будь-яким навчальним закладом. На сам кінець нашого візиту президента ми спромоглися створити телеміст між Хмельницьким політехнічним коледжем і Маріупольським будівельним коледжем на тематику «Студентство єднає Україну». Вадим Мостовий, студент 3-го курсу відділення інженерної механіки, сьогодні презентував президенту 3D-принтер, що може створювати складні механізми. 17 років побачити президента вживу, так, майже через метр було цікаво. Я розповів про принтер, як він працює, що на ньому можна робити. Він спитав, чи можна вже відкривати бізнес. Богдан Хмельницький, викладач коледжу і завідувач лабораторіями відділення автомобільного транспорту, розповідає, що разом зі студентами він презентував тренажер для вдосконалення навичок практичного керування легковиком. Каже, що аналоги такого винаходу коштують 200 тисяч гривень, а їм вдалося сконструювати за 16 тисяч. Додає, виставка функціонує в коледжі з 1 вересня. Трошки нервували, але певне, якби і спокій був також, тому що ми не перший раз виставляємо різного роду свої досягнення. Ми є фахівцями своєї справи. Для нас це є не в новинку працювати, так би мовити, на публіку. І будь це гарант чи звичайний студент, так би мовити, річ іде вже з голови на автоматі. Президент відвідав селище міського типу Сатанів та Хмельницьку атомну електростанцію. Також гарант має сьогодні презентувати в обласному центрі в парку «Молодіжний» стратегію розвитку Хмельниччини. Діана Колесник, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький.